12 в Україні. Про події на цьому і далі у викладі новин на ТВАЙ. Я Анна Діденко. Добрий день усім. 12 в Беркутівців затримано за підозрою у розстрілі мітингувальників під час лютневих подій на Майдані. Серед них – командир так званої «Чорної роти». 20 років за ґратами і конфіскація усіх активів загрожує Дмитру Фірташу. Американське правосуддя звинувачує українського олігарха в організації корупційної схеми. Татарський референдум. Меджліс запитає думку кримських татар щодо статусу Криму. 12 колишніх беркутівців затримала Генеральна прокуратура за підозрою у причетності до масового вбивства мітингувальників у центрі Києва 18-20 лютого цього року, повідомляє прес-служба ГПУ. Серед затриманих є командир так званої «Чорної роти», яка призначалася для виконання спецоперацій. Бійцям цього спецпідрозділу видавалася автоматична та снайперська зброя. Напередодні ввечері виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький заявив, що накази убивати людей віддавало вище керівництво держави. В ході розслідування слідчі встановили, що команда стріляти у мітингувальників йшла від президента та адміністрації гаранта. У відомстві наголошують, розслідування масового вбивства громадян новопризначеному керівництву довелося розпочати фактично з нуля. Адже попередні очі Очільники знищили всі документи. У відомстві наразі не беруться прогнозувати, скільки ще буде затриманих за причетність до розстрілу людей у центрі Києва. Двадцять років у в'язниці загрожує одному з найбагатших українців Дмитру Фірташу. Сполучені Штати висунули йому обвинувачення в організації корупційної схеми, пов'язаної із видобутком титану в Індії. Затвердженнями американського прокурорів Фірташ разом із спільниками намагався підкупити індійських чиновників заради дозволу на розробку шахти в індійському штаті Андхра-Прадеш. Український бізнесмен очікував від цього проекту прибутків у 500 мільйонів доларів щорічно. У Вашингтоні стверджують, що злочинні оборудки проводилися через американські банки. Крім того, видобуту в Індію сировину планували продати чекайській компанії. Саме тому США і взялися за цю справу. А от в компанії Фірташа переконують, цю справу недаремно почали саме зараз, під час української кризи. Нагадаю, Дмитра Фірташа арештували минулого місяця у Відні. Згодом він вийшов під заставу в 125 мільйонів євро та підписку про невиїзд. США нині вимагають від Австрії екстрадиції українського багатія. Національна акціонерна компанія «Украгролізинг» призупинила свою роботу. Керівництво компанії заявило, що у них вилучили важливі документи, тож працювати далі не можуть. Вчора до компанії прийшли колишні керівники разом з невідомими у камуфляжній формі. Супроводжували їх ще й народні депутати від Батьківщини. Непрохані гості вимагали віддати документи, печатку, а також припинити будь-які фінансові операції. На підприємство приїхали журналісти та міліція, тож колишнє керівництво відступило. Утім, ввечері вони повернулися і все ж захопили документацію «Украгролізингу». У компанії кажуть, що це рейдерство. За словами виконувача обов'язків очільника «Украгролізингу» Івана Придухи, вилучені документи потрібні колишньому керівництву, аби приховати розкрадання сотень мільйонів гривень. Депутати Верховної Ради України від фракції «Батьківщина» Валерій Головко та Михайло Апостол в супроводі не менше 10 осіб в камуфляжній формі при сприянні першого заступника Віталія Равлюка війшли до приміщення підприємства НАК «Украгролізинг». Внаслідок вилучення деяких документів суборої звітності державного підприємства повністю зупинено діяльність НАК «Украгролізинг». Дії зазначених осіб та одночасні активні спроби Миколи Шпака поновитися на посаді голови правління свідчать про злочинні наміри останнього приховати вчинені ним раніше злочини. Наразі наш канал намагається дізнатися точку зору колишніх керівників «Украгролізингу» та народних депутатів, що їм допомагали. Більше інформації чекайте у наступних випусках. Російські окупанти звільнили з полону капітана Збройних сил України В'ячеслава Дем'яненка. Як він себе почуває, де він зараз перебуває і, власне, що з ним було, запитаємо у Катерини Полякової. Привіт, Аню! Отже, останнього звільненого офіцера саме в ці хвилини везуть до Києва. Там В'ячеслав Дем'яненко має намір відпочити після 11 діб
полону. Його дружина поки залишається в Севастополі. Новину про його звільнення на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив керівник Кримського медіа-центру Владислав Селезньов. Дем'яненка захопили 23 березня під час захоплення Центру інформаційно-психологічних операцій. Увесь цей час він перебував в одиночній камері, де на нього чинився тиск. Від Дем'яненка вимагали, щоб він перейшов на бік Російської Федерації. При цьому пропонували усілякі гаразди та фінансові переваги. Капітаном другого ранку Вячеслава Дем'яненка було звільнено сьогодні вночі. Близько першої години ночі офіцер перетнув кордон між Кримом та Україною. Наразі перебуває на материковій частині України, рухається в напрямку Києва. Значить, як відомо, офіцер протягом 11 днів перебував у полоні. Як розповів він, весь цей час він перебував у одиночній камері. На нього постійно вчинився моральний та психологічний тиск. Представники другої сторони вимагали, щоб офіцер перейшов на їх бік. Пропонували усілякі гаразди та фінансові переваги. Офіцер залишився вірним присязі на вільність народу України. Наразі перебуває на материковій частині України. 1250 військовослужбовців на цю мить залишили Крим і перебралися на материкову зону. Про це повідомили каналу ТВА у Міністерстві оборони України. Солдат розміщують по різним військовим частинам. Так, морські піхотинці із Перевального, яких евакуювали з півострова напередодні, наразі рушать в напрямку Миколаєва і Одеси. Саме Одеська військова академія готується цього тижня зустріти курсантів, офіцерів, а також членів їхніх сімей із Севастопольської академії імені Нахім. Для щонайменше сотні курсантів вже підготовлена щойно відремонтована казарма. Збільшено кількість столів у їдальні. Наразі керівництво Одеської академії разом з керівництвом міста підшукують для офіцерів і їхніх родин житло поблизу частини. На цьому тижні ми готові зустріти наших курсантів, викладачів, офіцерів, членів їх сімей з військово-морської академії імені Нахімова з міста Севастополь. Вони вже знаходяться у нас в штаті. Чекаємо тільки їх прибуття з відповідними документами. Всі ми знаємо, в яких важких і незвичайних умовах перебували офіцери і курсанти академії Нахімова в Севастополі останній місяць. Тому до них відносяться з великою повагою. Їх чекають, щоб їх підтримати, допомогти ввести до строю і з самими кращими побажаннями, словами вдячності їм як патріотам, як майбутнім захисникам вітчизни. У Меджлісі кримсько-татарського народу розпочали роботу над підготовкою власного референдуму щодо статусу Криму. Про це повідомив член створеної Меджлісом організаційної групи з підготовки референдуму Абдураман Егіс, повідомляє Радіо Свобода. Він вважає, що референдум корінного кримсько-татарського народу має бути проведений під керівництвом таких структур, як ООН чи ОБСЄ або інших. Адже він має бути легітимним і визнаний в світі. Нагадаю, раніше про ініціативу проведення референдуму кримських татар з визначення статусу Криму заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Рішенням Меджлісу кримсько-татарського народу ми почали підготовку к возможному проведенню референдуму в Криму для определення політичної волі кримсько-татарського народу по будущему Крыма. Мы начинаем контакты с международными структурами, такими как ОБСЕ, ООН и другими, для того, чтобы этот референдум был на самом деле референдумом легитимным и признанным. Неизвестно, будет ли он вообще и когда он будет, но тем не менее мы должны быть готовы к проведению такого референдума в случае целесообразности и политической необходимости. Невизнана кримська залізниця ускладнила сполучення з материковою країною. Так, з 1 квітня керівництво Кримської дирекції залізничних перевезень в односторонньому порядку скоротило обсяги руху у приміському сполученні. Про це повідомляє сайт Придніпровської залізниці. Зокрема, відмінена електричка Сімферополь-Мелітополь та інші. У мене все на цю мить. Аню. Дякую, це була моя колега Катерина Полякова.
Вадим Колесніченко складає депутатський мандат. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Своє рішення регіонал мотивує тим, що Верховна Рада після 19 лютого вийшла за межі Конституції, і це, на його думку, призвело до втрати державного суверенітету та територіальної цілісності. Як вважає Колесніченко, українська влада ігнорує вимоги громадян щодо федералізації та статусу російської мови як другої державної та проводить політичні репресії. Раніше регіонал заявляв, що планує отримати російське громадянство і зайнятися сільським господарством. В Раді Колесніченко не працює із 20 лютого, переконує, депутатську зарплатню з того часу не отримував. Вадим Колесніченко був обраний народним депутатом від мажоритарного округу в Севастополі. Гривня продовжує бити рекорди падіння. Офіційний курс Нацбанку сьогодні – 11 гривень 24 копійки за долар. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк напередодні назвав ситуацію природньою в умовах фінансової та політичної кризи і запевнив, уряду буде простіше контролювати курс після надходження кредиту від МВФ. Фінансові експерти кажуть, що курс може знизитися і до 12 гривень за долар, але в травні має повернути позиції. Потом же начнут действовать как сезонные факторы, так и, собственно, поступление белых денег из-за рубежа. И курс гривны наверняка откатится в район 10-10.50. В дальнейшем много будет зависеть уже от хода переговоров с Россией, от итогов президентских выборов, ну и так далее. Долгосрочно можно предполагать и ожидать достаточно длительный период узкой курсовой стабильности в районе 10-11 в течение нескольких лет. Пошта Чехії не надсилатиме листів до Криму. Чеські поштарі відтепер не прийматимуть посилок, адресованих до анексованого півострову. Таке рішення пояснили захистом клієнтів. Мовляв, Укрпошта повідомила чеських колег про проблематичність надсилання поштових відправлень до Криму. Відтак, чеські листи до кримських адресатів більше не будуть доходити. Нагадаю, у Чехії проживає 120 тисяч українців. Це найбільша іноземна спільнота в країні. Сполучені Штати зупинили спільні проекти з Росією. Відповідну заяву оприлюднив Держдепартамент США. Йдеться про співпрацю в сферах оборони, енергетики, науки та навіть космосу. Гроші, які були призначені для російсько-американських проєктів, тепер підуть у пакет допомоги України. Їх використають для підтримки економічних реформ, боротьби з корупцією та повернення украдених українськими чиновниками коштів. І Швейцарія обмежила фінансові операції для 33 російських чиновників із європейського списку санкцій. Відтепер фінансовим установам заборонено обслуговувати цих росіян. Це означає, що вони не зможуть переводити свої кошти до швейцарських банків ані з рахунків у країнах ЄС, ані з рахунків у будь-яких інших країнах. Крім того, цим кремлівським можновладцям тепер заборонений в'їзд до Швейцарії. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Вдалого дня!